Шкільна пора – це найбільш безтурботний час у житті кожної людини, особливо коли це початкові та середні класи. Однак у цьому році у сфері освіти відбулися деякі зміни. А саме анонсується зовнішнє незалежне оцінювання, де відповідний рівень знань будуть виявляти не лише на старшому щаблі школи, а ще й у 9 класі. Сьогодні вирішується питання, чи це буде інтегрований іспит. Це можуть бути питання із декількох предметів, один іспит. Можливо, це буде варіант старшої школи. Звернула увагу начальник відділу освіти на те, що навчальна програма в початковій, середній та старшій школі повторюється. Це викликає чимало нарікань з боку батьків та вчителів. Знято дублювання змісту в навчальних предметах, зокрема, основи здоров'я, я у світі, природознавство. Перенесено, приведено відповідність до вікових особливостей матеріал у багатьох програмах, в першу чергу спираючись і керуючись принципом здоров'я збереження, адже щорічні медичні огляди показують, що здоров'я наших дітей все нижче, нижче і нижче. І, власне, це один із принципів, чи основна мотивація, яка призвела до перегляду і таких от змін. Змінено і термінологію, якою послуговується як в навчальних програмах, так і в підручниках. Розповіла Людмила Муржа-Ромащук і те, що в Міністерстві освіти також анонсована концепція нової школи, де розписано модель випускника та зміни, які передбачаються для такого закладу. Нині потрібно навчити дитину здобувати інформацію, переробляти її і творити свій інтелектуальний продукт. Перше – це новий зміст освіти, який, власне, базується не на знаннєвих, а на компетентнісних засадах. Наступне – це педагогіка, яка ґрунтується на партнерських відносинах. Тобто вчитель – не наставник, а модератор. Далі наступний момент – це вмотивований вчитель. Сьогодні вчитель отримав нарешті педагогічну свободу. Він не від бар'єру до бар'єру, тільки ця програма, тільки цей підручник. Сьогодні вчитель має право вибрати підручник, вибрати кількість годин, вибрати ту чи іншу педагогічну систему. Ну і, звісно, основним – це є дитиноцентричний підхід. Усе до особливостей дитини. Сприймає дитина, відповідає це дитині так. Не хоче дитина – це право батьків, це право дитини. Ну і звісно, це виховання на ціннісних орієнтаціях. Більш цікавим є нова структура школи. Початкова – 4 класи, основна – 5 і 9 класи. Старша профільна може реалізовуватись через ліцеї, коледжі та технікуми. Можливо, будуть і такі зміни, що після кожного рівня навчання діти проходитимуть незалежне оцінювання. Про те, які ще є нововведення, можна дізнатись на офіційному сайті Міністерства освіти України. Олена Малойван, Анатолій Лук'янчук, Бесарабія ТВ.